А куди це ти зібрався? А що, по футболці не видно? Ой, я в цих прапорах не розбираюсь. Україна! Я їду в Україну на місяць по обміну студентів. Так це ж не прапор України. А ти откуда знаєш? Просто знаю. У мене була п'ятірка з географії. П'ятірка чого? Ой, була ей, найвищий бал. От і знаю. Послушай, Боб, я у тебя хотел спросить, мне хватит 10 тысяч долларов на неделю? Бери 100. 100 тысяч долларов? 100 долларов бери, мажором будешь. Спасибо, Боб. Послушай, если со мной что-нибудь случится, мой ноутбук можешь оставить себе. Ой, что там с тобой может случиться? Ну, не знаю. Медведь есть, замерзну или... Метеорит на голову упадет. Який ще метеорит? Челябинский. Челябинск – це в Росії. Ну, а Україна где? Слухай, якщо ти не знаєш, де Україна, на що ти туди летиш? Ходять слухи, що Україна – самі красиві дівчатка. Ну, що правда, то правда. Тут не посперечаєшся. Так, а хоч куди летиш? Херсон. Слухай, все-таки дай мені пароль від свого ноутбука. На НЛО ТВ.